Отак звані ДНР хочуть зрівняти мінімальні пенсії з подібними виплатами у Ростовській області Росії. Мовляв, це робиться в рамках інтеграції з Російською Федерацією. Про це пише видання «Страна.UA». З 1 січня цього року пенсіонери, які живуть на непідконтрольній території, отримуватимуть 4800 рублів, а в перекладі на гривні – це 1870 гривень пенсії. На решті території України мінімальна пенсія за січень становитиме 1638 гривень. Але щоб отримати підвищену пенсію, люди мають отримати так званий паспорт ДНР. Крім того, разом з підвищенням виплат зростатиме комуналка. Наприклад, восени тарифи на холодну воду вже зросли на 52%. З 1 лютого ще подорожчає електроенергія. Пані Світлано, я так бачу, що ви вже маєте вже щось перше. Я розумію, що з опалу можна емоційно сказати, але ми знаємо різницю в тарифах. Там була колосальна, набагато менше. Вони витрачали свої пенсії, особливо, ну я говорю за соціально незахищені там категорії, матері, одиначки, сироти і тому подібне. І пенсіонери, вони там могли досить, це для них було досить підйомна сума, комуналка. Знаєте, але ж за цю комірне сплачують вони куди? Ну, їхньому уряду, який там підтримує порядок. Ну, от, або, як ми думаємо, підтримує порядок. Да, але питання, а до кого під'єднані електромережі, які там діють? До якої мережі під'єднані водогони, водовідведення, газогони? Я думаю, що до наших мереж вони роблять взаємозаліки. Нема, на жаль, у нас взаємозаліків, вони були в 2014-2015 році, і коли створено було Міністерство з питань тимчасово окупованих територій і переміщених осіб, у нас був один, здається, взаємозалік тому що прямо українська держава не контактує з невизнаними так званими республіками, і через Червоний Хрест, там, ну, через певну процедуру це відбувалося, але борги накопичені, борги страшенні, і знос, да, амортизація і взагалі виснаження інфраструктури, воно ж теж значне. Причому, що у нас тут, що у них там. Тим паче, що ще й накладаються бойові дії. Да? Ви згадаєте, як у нас замерзала. Донецький водогін – це завжди кожний місяць там гинуть люди або поранені. Да, тому що в Авдіївці фільтраційна станція. Да, ми пам'ятаємо, як ми всю Авдіївку вдівали, коли там сталося зимою, не було опалення. Ні, це було за Волчевську. Це було і в Авдіївці, да. Це в Волчевську було ще до війни, а в Авдіївці було в 17-му році. А було так? Да, ми всі збирали туди речі, передавали. Тому питання комунальних тарифів давайте відкладемо. Мене більше цікавить інше. Пенсія. Пенсію, яку сплачує Російська Федерація, це фактично визнання державою-окупантом, що вона окупувала ці території і несе повну відповідальність за гуманітарну катастрофу, що там відбувається. А в цій ситуації, коли українці, які мали зароблену пенсію, ще можливо навіть до заснування української держави, і вони таким чином не могли навіть приїхати і отримати, бо тому що тільки ПВВ, ті знущальні черги багатокілометрові. Ми зараз продовжимо, Павло Володимире, з вами, але у нас є телефони.